коштах, які виділяються, а в тому, які насправді і потім потрапляють в бюджет. І найгірша ситуація, навіть якщо вони вже є у нас на рахунку, що вони пройшли через казначейство. В минулому році було заплановано більше 60 мільйонів, а профінансували там десь 35 мільйонів. Тобто питання стоїть саме в реальному фінансуванні. Тому можна буде говорити тоді, коли ми побачимо результат роботи комісії. Станом на сьогоднішній день ніякого покращення немає. І відповідно всі ці цифри, які є, вони поки що є виключно на папері. Тому, виходячи з такої ситуації, ми практично все, що буде можливо профінансувати, то будемо направляти на завершення робіт по прогулку ентузіастів для того, щоб закрити це питання. Завершити треба буде роботи на вулиці Боярка, 3 роки розрита, і продовження робіт на Богдана Хмельницького. Це з капітальних об'єктів. Зрозуміло, що заплановано, теоретично воно заплановано більше, але в першу чергу фінансування буде йти на цих 3 об'єкти і на поточний ремонт, який необхідно виконати, щоб підтримати шляхи в нормальному стані, щоб ми довести їх до повного розгляду.